Якими бувають мотокоси, чим вони відрізняються і як вибрати саме ту, яка ідеально підійде для конкретних задач. Давайте розбиратися. Сьогодні хочу познайомити вас з повним асортиментом мотокос «Штиль» від триммера до мощнішого кустореза. В полі нашого зрення триммери з електродвигателем. Если вам нужно обработать небольшие участки с молодой травой или аккуратно оформить кромки клумбы, обратите внимание на модели FSE-31 и FSE-52. Стандартна косильна гарнітура – обертова головка зі струною. Кругла рукоятка дає змогу без зайвого навантаження обробляти вузькі ділянки. Більш потужні електротримери мають верхнє розташування двигуна, м'яку – рукоятку, що поглинає частину вібрацій. Преимущество электротриммеров – низкий уровень шума, отсутствие выхлопных газов, компактность и малый вес, демократичная стоимость. Для работы с ними не нужны специальные навыки. Если нет возможности подключиться к сети электропитания, рекомендуем обратить внимание на аккумуляторные мотокосы. Это современно, удобно и экологично. Полная свобода движений. Це кращий вибір для косіння на приватній ділянці в зонах з нормованим рівнем шуму, наприклад, біля лікарень, шкіл, дитячих садків. Акумуляторні коси оснащені інноваційним літій-іонним акумулятором, зручною системою налаштування положення рукоятки і довжини штока. Більшість моделей може похвалитися безщітковим двигуном ЄС, який з одного боку дозволяє отримати від акумулятора до 55% більше потужності, а з іншого – заощаджує енергію, завдяки чому час роботи акумулятора збільшується до 70%. Хотите свободно косить траву на любых труднодоступных участках без ограничения длины электрокабеля и заряда аккумулятора? Тогда рекомендуем обратить внимание на бензиновые мотокосы. Для небольших участков подойдут легкие мотокосы, оснащенные круглой рукояткой. Це мотокоси аматорського класу. Вони можуть бути з вигнутою штангою або прямою. Бензокосами з вигнутою штангою можна працювати косильними головками зі струною чи полімерними ножами. Їх зручно використовувати на садових ділянках, де багато насаджень. Мотокоси з прямою штангою мають редуктор, який дозволяє встановлювати не тільки косильну головку, а й металеві ножі для косіння жорсткої трави. Мотокосы средней мощности позволят справиться с густыми зарослями травы на больших участках. Они комплектуются редуктором и ручкой велосипедного типа. У сучасних мотокосах встановлено потужний та економічний двотактовий двигун «Штиль» із технологією 2MIX, який відрізняється більшою потужністю і тяговим зусиллям, при цьому на 20% меншими витратами палива. В усіх бензокосах установлено ручний паливний насос. За швидкий та простий запуск двигуна відповідає електронна система запалювання. Високомощні професіональні коси з бензиновим двигателем – отличний вибір для комунальних служб і фермерських господарств. Головні переваги цього класу мотокіз – швидкий і легкий запуск еластостарт, економічна витрата палива завдяки двигуну з технологією 2MIX, одноточкова антивібраційна система, компенсатор. Конструкція мотокіз розрахована на значні навантаження, ріжуча гарнітура виготовляється зі спеціального металевого сплаву. Легке маніпулювання інструментів забезпечує дворучна рукоятка. Знімає зайве навантаження зі спини ранцеві ремні. Для уходу за сложними ландшафтами і великими територіями рекомендуємо використовувати кусторези «Штиль». Они справятся с максимально высокими нагрузками. Таким инструментом можно расчистить до 30 соток, подрезать лесные культуры и выполнить первичное прореживание. Кущорізи серійно оснащені покращеною чотириточковою антивібраційною системою, компенсатором, ручним паливним насосом. У деяких моделях установлена система електронного керування двигуном «Штиль» M-Tronic, система легкого запуску «Ерго-старт» та кнопка «Стоп» з самоповерненням. До того ж, є можливість працювати кущорізом взимку. Компанія «Штиль» сама производить косильну гарнітуру для мотокос, триммеров і кусторезів. Таким образом, ви можете бути уверені, що ваша коса покаже максимум своєї производительності. У магазині «Добрий господар» ви завжди можете придбати ту модель мотокоси, що потрібна саме для ваших потреб, а також підібрати відповідну косильну гарнітуру.